ЛГБТ та традиційні цінності. Хода під час фестивалю квір-культури закінчилася вибухами, протестами та затриманнями. Внаслідок жорстких сутичок правоохоронці притягли до відповідальності 61 людину. Із них 12 виявилися підлітками. На них та батьків склали адміністративні протоколи. Ще 15 людей перебувають в ізоляторі тимчасового тримання. Їм планують оголосити про підозру за 3 статтями, серед яких масові заворушення, та обрати запобіжний захід. Відзначу, група провокаторів за 20 хвилин до маршу ЛГБТ-активістів почала зіткнення з поліцейськими. У результаті сталася масова бійка на Дерибасівській із застосуванням сльозогінного газу. 29 правоохоронців зазнали опіків очей. Дану подію ми кваліфікуємо за 3 статтями, тобто стаття 345 частина 2 «Погроза та опір працівнику правоохоронних органів», стаття 296 частина 4 «Хуліганство з особливою цинізмом, зухвалістю і підготовкою предметів для нанесення тілесних ушкоджень», а також стаття 294 «Організація масових заворушень». Тобто ми дамо принципову оцінку правопорушникам. Одещина завжди буде спокійно забезпечена, публічну безпеку, порядок. І я думаю, що це буде уроком для тих молодиків, які безпричинно порушили порядок на територіях нашого вулиці міста. Нагадаю, 28 серпня в центрі міста відбулося кілька заходів на гендерну тематику. Молебень за захист суспільства від пропаганди гомосексуалізму, марш за традиційні сімейні цінності, прай-хода, ЛГБТ-спільноти та вулична акція традиції та порядку та інших консервативних організацій. Для забезпечення правопорядку під час заходів в Одесі було задіяно більше сотні поліцейських на самому майданчику, де збиралися ЛГБТ-хода. Коли колона ЛГБТ-активістів почала шикувати для маршу, поблизу прозвучали 2 вибухи, схожі на петарди. Цей інцидент затримав проведення маршу десь на півгодини. Правоохоронці перевіряли майданчик збору активістів на вибухівку та оглядали місця вибуху.